підтвердили двопартійну підтримку суверенітету України. Київ приймав сенаторів США, і ті твердо наголосили проти російської агресії та за вирішення конфлікту дипломатичним шляхом. Яку допомогу обіцяють нашій державі? Вітаю, це новини на 33-му каналі. В наступні півгодини розкажемо про таке. Безпекова підтримка. США нададуть летальну зброю Україні у разі вторгнення Росії. Ціна для Росії буде високою. ТКГ без спікера, а Єрмак без радника. Олексій Арестович полишив посади. Купання на водохреще. Чи варто пірнати в ополонку? Занурюватися Церква Христова не забороняє, але і не заохочує. Делегація зі США у Києві провели робочі зустрічі сенатори американського конгресу із Володимиром Зеленським та українськими міністрами. Гості зі Штатів прибули, аби надіслати чітке попередження кремлівському очільнику про відповідальність у разі подальшої агресії. А ще зазначили, якщо Федерація вторгнеться, допоможуть нам летальною зброєю. Деталі у Катерини Шевчук. Попередження Путіну. Члени американського сенату одразу двох партій – демократичної та республіканської – відвідали Київ. Кажуть, прибули, аби вкотре підтвердити підтримку суверенітету та територіальної цілісності України. А ще надіслати кремлівському очільнику чіткий меседж щодо відповідальності за продовження агресії. Незаконні дії Володимира Путіна проти суверенітету та територіальної цілісності України та інших сусідніх незалежних країн засуджують у всьому світі. Після анексії Криму, після вторгнення на Схід, Росія порушила усі можливі принципи міжнародних документів ОБСЄ, які російський уряд також підписував як член цієї організації. Сенатори нагадали, нещодавно ухвалений закон про витрати на потреби національної оборони США у 2021 році передбачив надання Києву 300 мільйонів доларів допомоги. А в разі продовження вторгнення Федерації до України допомога за океану у вигляді зброї не забариться. Ми запровадимо дуже болісні санкції. Але що ще важливіше, ми надамо летальну зброю для того, щоб українці змогли захищати своє життя тут, в Україні. Будуть це джавелін чи стінгер, стрілецька зброя чи катери, ціна для Росії буде високою. Говорили про «Північний потік-2». Сенатори кажуть, провалили нещодавне голосування за санкції проти нього саме через різні погляди на зміст документа. Тож зараз у парламенті розглядають інший пакет обмежень. Стосовно «Північного потоку-2», Конгрес виступає проти нього. Ми вважаємо це стратегічною загрозою енергетичній безпеці Європи. Однак ми вирішили, що запровадження санкцій зараз не на часі, тому що це усуне один із важелів тиску на Володимира Путіна. Під час візиту сенатори зустрілися з президентом Володимиром Зеленським та міністрами Дмитром Кулебою, Денисом Монастирським та Олексієм Резніковим. Тож надалі очікують на плідну співпрацю між державами. Катерина Шевчук, новини, 33 канал. 5 годин наради виявилося замало. 17 січня у Печерському райсуді Києва розглядали обрання запобіжного заходу народному депутату Петру Порошенку. Політика підозрюють у держзраді та сприянні постачанню вугілля із тимчасово окупованих територій Донбасу у 2014-2015 роках. Судовий процес тривав цілих 12 годин, однак служителі Феміди так і не змогли оголосити остаточне рішення. Вихід слідчого судді з нарадчої кімнати для проголошення незавітними частинами. Громили все на своєму шляху. Прихильники Петра Порошенка розтрощили автомобіль біля аеропорту Жуляни. Інцидент стався під час руху колони його прибічників із Литовища до Печерського райсуду. За словами очевидців, мало того, що люди йшли проїжджою частиною, то ще й обурювалися, що автівками хотіли там проїхати. Тож на одну машину накинулися, розбили лобове скло, відірвали дзеркало заднього виду та подряпали поверхню.
залишилися без речника. Олексій Арестович більше не спікер української делегації в ТКГ. І про це він заявив в інтерв'ю одному із телеканалів. Заразом пішов із посади позаштатного радника глави Офісу президента. Пояснив, на те були особисті причини. Та поки це ще не офіційно, однак у наступному засіданні тристоронньої контактної групи участі не братиме. Нагадаю, Арестович став нашим спікером у ТКГ в жовтні 2020-го, а через місяць – помічником Єрмака. За відмову оплатити карткою підприємців штрафуватимуть. Про це нагадали податківці. Через запровадження РРО для частини ФОПів використання платіжних терміналів теж стало обов'язковим. Щоправда, стягуватимуть гроші тільки після офіційного закінчення карантину. Поки що, нагадаю, він триває до 31 березня. Та й потім накладатимуть санкції не на усіх. У Лещата податківців не потраплять підприємства, котрі ведуть свою діяльність у малих населених пунктах. Із кількістю жителів менше за 25 тисяч. Для суб'єктів господарювання єдиного податку, які відповідно до закону з 1 січня зобов'язані використовувати РРО чи програмне, тобто діє єдиний штраф – це за невидачу фіскального чеку у сумі вартості товару. Наприклад, якщо там на 20 гривень розрахунок і не відобразили через фіскальний звіт, тобто штрафна санкція передбачає 20 гривень. Купатися чи не купатися? 19 січня православні християни відзначають заключне свято різдвяно-новорічного циклу – водохреще. Кажуть, у цей день вода набуває цілющих властивостей, тому багато хто старається в неї зануритися. Натомість у Православній церкві України пояснюють – пірнання в ополонку – не українська традиція, ба більше – так гріхи не змити. Тож як відсвяткувати з користю для душі та тіла без моржування? Питала Ірина Тарадай. Освячення води та пірнання в ополонку – саме цим завершується цикл різдвяних свят. Так, люди з року в рік відзначають Богоявлення або ж водохреща. Віряни переконані, вода в цей день лікує душу і тіло. Сповідають цю догму й священнослужителі. Однак у Православній церкві України кажуть, традиція занурюватись в ополонку не має нічого спільного з духовним обрядом очищення від гріхів. З Євангелія ми знаємо, що занурившись у воду Йордану, Спаситель освятив їх та благословив для нас таїнство хрещення як необхідну умову для спасіння. Спаситель зійшов у води Йордану не для очищення від особистого гріха, бо він був безгрішним, а для того, щоб узяти на себе гріхи людства і дарувати нам через хрещення можливість оновитися, спастися. Тож як грішні люди можуть наслідувати Ісуса Христа, купаючись взимку у водоймах? З якою метою і як саме наслідують? При цьому не соромлячись оголювати на показ власне тіло, підігріватися спиртними напоями, не стримуватися у лайці під час фізичних відчуттів через занурення у крижану воду. Традиція занурюватись у крижану воду для українців відносно нова. Їй лише близько 30 років і прийшла вона до нас з Близького Сходу. Проте з часом і там купання припинили сприймати як духовний обряд, кажуть у Свято-Георгіївському храмі Московського патріархату. Епіцентр всього дійства буде відбуватися саме в церкві. І більше людина, якщо вона приймає таїнство хрещення і кається в своїх гріхах, і отримує якби сім'я покаяння в своєму серці. І вона приходить до Господа нашого Ісуса Христа і якби народжується в ній в серці нова істота, нова людина, новий Адам. Ісус Христос входить в наше серце і він починає жити разом з людиною. Але це відбувається саме в церкві, а не де інше, в річці чи в іншому місці. Натомість духовенство наголошує, основна частина свята – це богослужіння, тому для покаяння все ж краще обрати церкву, а не ополонку. Випити освяченої води над ще серце з чистими думками достатньо. Велика гіасма, як каже Церква Христова на цю воду, або вода йорданських свячень, вона віруючими вживається лише над ще серце. Буває так, що людина в силу своїх життєвих обставин, чи, скажімо, внаслідок хвороби, не може відвідати церкви. З метою того, щоб причаститися у церкві, вона може вдома випити йорданської води. Це не заміняє власне таїнство причастя, але людина може з ціллю зцілення від душевних і тілесних хвороб вживати власне цю воду. Якщо все ж моржувати дуже хочеться, церква цього не забороняє. Але робити це потрібно лише за умови, якщо спочатку виконаєте всі релігійні обов'язки. Відвідаєте храм, сповідуєтесь та причаститесь. Пірнати в ополонку краще в легкому одязі, а не голяка. А після зігріватись лише гарячим чаєм, а не алкоголем. Ірина Тарадай, Олександр Мельников, Вадим Гловацький, новини, 33 канал.
Такими були головні події в Україні. А далі у випуску детально розповімо про новини на Хмельниччині.